Сьогодні в автомобільній програмі першого ділового дивіться наступні матеріали. На українському авторинку знову неспокійно. Автовиробники та імпортери зовсім по-різному ставляться до підсумків січня. Технічний огляд в Україні не скасовуватимуть. Принаймні, про це заявляє міністр внутрішніх справ. Але зміни до його проходження все ж таки внесуть. Зважаючи на близькість Женевського автосалону, з'являється все більше повідомлень про прем'єри. Компанія Peugeot розробила трансформер, Mazda запускає SkyActiv, а Hyundai презентує свій перший D-клас. На українському авторинку все сильніше відчувається боротьба між автовиробниками та імпортерами. За підсумками січня, перші з них зберігають спокій та сподіваються все ж таки на непоганий рік. Другі ж перебувають ледь не у стані ейфорії. Власне, це вже відбувається не вперше. Підбиваючи підсумки 2010-го, одностайності в їхніх лавах також не було. Вперше після початку кризису автомобільний ринок України дав положительні тенденції. И пусть немного, но вырос все-таки на 0,16% есть рост. И я считаю, что это только начало. К сожалению, максимальный коэффициент использования производственных мощностей был в 2008 году. И объемы производства легковых автомобилей, например, в этом, в 2010 году по сравнению с базовым 2008 годом, мы его считаем, составил 20%. Это первый негативный фактор. Ну, что это за собой влечет? Это влечет за собой недостаточное использование производственных мощностей. Это повлекло за собой сокращение людей. И могу сказать, что по сравнению с 1 января 2010 года численность работающих в автомобильной отрасли сократилась в 3,5 раза. У січні 2011 року в Україні було вироблено 4464 автотранспортні засоби, що дорівнює лише 39% від грудня 2010-го, але майже вдвічі перевищує показник січня минулого року. Виробництво легковиків в січні в порівнянні з груднем минулого року скоротилося на 61% до 4206 одиниць, а в порівнянні із січнем 2010-го збільшилось на 107%. Більше 71% загального обсягу виробництва автотранспорту в січні належить продукції Запорізького автомобілобудівного заводу. Другим за обсягом виробництва став Кременчуцький автоскладальний завод. Його частка в січневому виробництві склала майже 17%. Раніше друге місце традиційно займала корпорація «Богдан». Але, як повідомила прес-служба корпорації, в січні заводи «Богдана» працювали в режимі планового технічного призупинення у зв'язку із підготовкою технологічної лінії до річного виробництва. В той же час, на думку автоімпортерів, підсумки січня перевершили усі очікування. Зусиллями усіх операторів вдалося реалізувати 11 200 автомобілів, що на 50% більше, ніж рік тому. Успіх насамперед був забезпечений активізацією автокредитування. Лідером традиційно стали автомобілі «Лада», яким віддали перевагу 16% українців. У кількісному вираженні «АвтоВАЗу» вдалося наростити продажі на 70%. Друге місце в січні міцно зайняв «ЗАЗ» з результатом 13%. В порівнянні з 2010 роком продажі ЗАЗів збільшилися на 123%. Крім того, це потужна заявка на битву за перше місце, оскільки ЗАЗ цього року додасть у свій актив ще одну модель – Форца. Третє місце дісталося Hyundai з показником 7,3% ринку, що на 32% більше, ніж торік. Далі йдуть Toyota, Chevrolet, Renault, Skoda, Nissan, Kia, а замикає топ-10 автомобілі Mitsubishi. Міністерство внутрішніх справ України планує до кінця року створити єдину базу даних автомобілів для проходження техогляду. Керівник відомства відзначив, що відміняти техогляд згідно з європейськими нормами не можна. Анатолій Могильов пояснив, що окрім даних про власника, про транспортний засіб, до бази вноситиметься інформація про виписку водіям штрафів і їхню оплату. За словами міністра, після цього необхідно створити мережу станцій, що мають діагностичні устаткування, які без участі ДАІ проводитимуть техогляд. Як відзначив міністр, пропонується під час ТО перевіряти гальмівну систему, рульове управління, паливну систему, світлові прилади, ступінь тонування скла. Ми вважаємо допустимим
для новых автомобилей, которые покупаются новые, до 3 лет техосмотр вообще не проходить, учитывая то, что они новые. Последующий техосмотр каждые 2 года. И после 15 лет автомобиля, когда он уже становится дряхлым, скажем так, техосмотр будет каждый год проводиться. Техосмотр будет проводиться, планируем так, будет проводиться без участия ГАИ. Это будут станции специализированные, на которые машина приехала. По интернету связалась с ГАИ, выяснили, нет ли за этим автомобилем долгов по штрафам и претензий каких-либо к ГАИ нет. Если нет, то на этой станции техобслуживания человек прошел техосмотр и получил талон техосмотра. Так ми плануємо робити. Міністр також проінформував, що МВС пропонує впровадити наступну періодичність проведення ТО, передбачену директивою 96/96/ЄС. Для легкових автомобілів, зареєстрованих на фізичних осіб, до 3 років експлуатації обов'язковий контроль не проводитиметься. Автомобіль, який експлуатується від 3 до 15 років, має проходити техогляд кожні 2 роки, автомобіль понад 15 років щорічно. Електромобілі Chevrolet Volt та Nissan Leaf показали вкрай низькі результати за підсумками продажів на американському ринку за січень поточного та грудень минулого року. Обидва автомобілі з'явилися в салонах дилерів 2 місяці тому. Саме за цей час в Сполучених Штатах купили 647 екземплярів Volt та 106 Leaf. Відзначу, що раніше Nissan заявляв про намір випускати для США 20 тисяч Leaf на рік, а Chevrolet 10 тисяч електромобілів Volt. Минулого року японський автовиробник заявляв про те, що за попередніми заявками продано усі 19 тисяч електрокарів Leaf, запланованих до випуску в 2010 році. За словами глави альянсу Renault Nissan Карлоса Гона, 13 тисяч замовлень було отримано від американських покупців і 6 тисяч від японських. Компанія Peugeot представила прототип крихітного міського автомобільчика, який проте може збільшувати власні габарити та корисний об'єм салону для розміщення додаткових пасажирів. Довжина концепту всього 2,5 метри, але натисненням кнопки водій може запустити гідравлічний механізм, що прихований в телескопічній частині. У салоні з'явиться зайвий метр, аби машина могла вмістити до 4 пасажирів. Назва концепту – «Plux». Є абревіатурою з початкових букв англійських слів «pleasurable», «lively», «useful» та «extensible» – приємний, живий, корисний та розтяжний. Серійний випуск навряд чи можливий, проте за деякими даними Peugeot виготовлятиме «Plux» за індивідуальними замовленнями. Автосалон в Женеві грає величезну роль у світовій автомобільній промисловості. Саме тому більшість автовиробників готуються до цього заходу з усією серйозністю. В цілому у 7 виставкових залах відбудеться близько 170 прем'єр, 40 з яких є зеленими технологіями. 700 автовиробників представлятимуть 31 країну. Як і в попередні роки, автосалон відкриється 2 днями преси, на яких очікується близько 10 тисяч журналістів з усього світу. За наступні 10 днів роботи шоу мають відвідати близько 700 тисяч осіб. Компанія Mazda привезе на Женевський автосалон прототип компактного кросовера, що дістав назву Minagi. Цей автомобіль є першим в гамі Mazda, що отримає комплекс нових екологічних технологій SkyActiv. До цієї лінійки входить новий бензиновий мотор з безпосереднім оприскуванням пального, новий дизельний об'ємом 2,2 літри і потужністю 175 кінських сил, а також нова механічна КПП та новий автомат. За оцінками розробників, комплекс нових технологій дозволить до 2015 року знизити споживання пального у автомобілів Mazda на 30%. Компанія Hyundai випустила кілька фотографій, що показують новий i40, дебют якого відбудеться на автосалоні в Женеві. i40 відображає новий підхід дизайнерів компанії до фірмового стилю. Згідно з офіційним прес-релізом, i40 – перший автомобіль Hyundai для D-сегмента. Цікаво, що спочатку на ринку з'явиться універсал, згодом вийде і седан. Можна сказати, що вигляд i40 став ближчим до Elantra. В плані оснащення можна очікувати підігрівання керма, систему, контролюючу запотівання скла, не кажучи вже про новітні електронні системи, що вважаються ледь не базовими. Відсвяткувати своє 33-річчя компанія Rinspeed планує презентацію на автошоу в Женеві концепт-кара «Бамбу»,
Швейцарці анонсували цей проект ще восени, але до справи підключилися інженірингові фірми, спільна робота з якими зробила бамбу дуже оригінальним і технічно насиченим. Так, в передній частині кузова, саме в тому місці, де звикли бачити нудну радіаторну решітку, у бамбу розташований дисплей, який може відображати будь-яку сторінку з інтернету, назву радіостанції, яка грає в машині, текстові повідомлення або просто логотип Atelier InSpeed. Надувний дах автомобіля – не що інше, як пляжний матрац. Роль шезлонгів вміють виконувати надувні задні сидіння, які за необхідності можна сховати в спеціальні алюмінієві бокси. Для того, аби зробити пляжний електромобіль ще ефектнішим, засновник фірми Франк Ріндеркнехт вирішив залучити одного з титанів сучасного поп-арту американця Джеймса Ріцці. Не виключено, що зовсім скоро концепт змінить свій статус на серійний і пропонуватиметься він, скоріш за все, з електромотором. Ймовірно, це буде 72-сильний двигун, який розганятиме бамбуковий кар до 120 км на годину. Запас ходу 105 км. Правда, не уточнюється, при якому навантаженні на електромережу, адже девайсів, що споживають електроенергію, тут предостатньо. Компанія Nissan презентувала нову модифікацію компактного хетчбека Micra – DIGS. Такий автомобіль оснащується новим 1,2-літровим бензиновим двигуном з безпосереднім оприскуванням пального, механічним нагнітачем і системою старт-стоп. Мотор працює за циклом Міллера. Його особливістю є різна тривалість робочих тактів. Впускний клапан закривається пізніше, ніж на звичайному моторі, залишаючись відкритим ще деякий час на початку циклу стискування. Завдяки цьому вдалося знизити ступінь стискування агрегату без зменшення його віддачі. Потужність нового мотору, який може працювати в парі з механічною коробкою передач або варіатором, складає 98 кінських сил, а максимальний обертальний момент дорівнює 142 ньютонометрам. За даними виробника, у версії з ручкою така мікра витрачає в змішаному циклі лише 4 літри пального на 100 км пробігу. Максимальна швидкість – 180 км на годину. Прем'єра відбудеться у березні на мотошоу в Женеві. Європейські продажі автомобіля розпочнуться влітку поточного року.